Всім привіт! Не дивуйтесь такій кількості речей в кадрі, бо сьогодні мова піде про антени для мештастіку. І для того, щоб зробити для вас повний такий гайд, я зібрав все, що в мене є в наявності, і хочу вам сьогодні більш детально показати і розказати, як побудувати антени, які є складності в побудові антен для мештастіку, і зупинитися на певних практичних моментах, які вам збережуть трішечки часу і зроблять ваші вузли більш ефективними в використанні. Тому відео буде довге, одразу попереджаю. Заварюйте чайок і давайте розберемося сьогодні з цією тематикою, бо насправді вона є дуже важливою. Ну і почнемо ми з такого теоретичного питання, яке напрашується само по собі. А навіщо мені робити якісь антени для мештастіку, якщо можна разом з радіомодулем одразу купити готову антенну отакого промислової якості на діапазон 433 МГц, яка складається, яка прикручується, яка має зручне підключення одразу до радіомодуля. Навіщо взагалі займатися якимось антенобудуванням, так? Цей варіант ви вже неодноразово бачили. Я вам його рекомендував як початковий для збірки ваших вузлів, але на практиці цей варіант є одним з найгірших в плані покриття. Тобто ціна цієї антенки невелика, воно там щось менше 100 гривень, да, вона йде разом з радіомодулем. Вона зручно підключається, але це такий базовий варіант, який на практиці показує дуже мінімальне охоплення. Тобто у вас відстань між нодами буде зовсім невелика. Да? Тобто за допомогою такої антени ви ніколи не доб'єтесь широкого покриття. Ця антена, вона така більш розрахована на те, що ви просто почнете, як то кажуть, цю тему входити плавно. Да? Що вам не треба заморачуватися, ви взяли готове рішення і собі спокійно з ним працюєте, але рано чи пізно, да, от ви купили 2 радіомодуля з такими антенами, ви почали експериментувати, і ви одразу розочаровуєтесь. Тобто вам обіцяли, що мештастік там дасть вам покриття якісь там кілометри, а на практиці ви маєте 500 метрів максимум в міській забудові, і ви таки думаєте, а в чому ж прикол? Да? І от наступний крок, який дозволить збільшити вам ваше покриття, це саме використання більш просунутих, більш якісних антен. Бо дивіться, да, як працює взагалі мештестік. Тобто в нас є 3 складові. Я вам вже цю схемку показував, давайте ще раз намалюємо, так? Тобто в нас є 3 складові. Це вузол керування ESP32. В нас є радіомодуль, наприклад, від компанії eByte, так? І в нас є безпосередньо передаючий пристрій. Це антена. І якщо перша складова, вона взагалі ніяк не впливає на дальність передачі. Да? Друга складова впливає через свою потужність. Наприклад, у вас 1-ваттний чи 2-ваттний модуль. Да, і ви з цим нічого не можете зробити. Я не знаю, здається, не існує більш потужних модулів. Не бачив я ні 5-ваттних, ні 10-ваттних. Да? Тобто для лора на даний момент
Оце 2 Вт, здається, сама потужна штука. Але і ціна в таких модулів вже там дуже космічна. Тому це 1-ваттний модуль, да, це в принципі наш максимум. Більше ми не можемо випромінювати потужність і відповідно збільшувати дальність. У нас залишається єдиний критичний вузол – це антена. І покращуючи її якості, покращуючи її характеристики, ми можемо збільшити дальність покриття між 2 нодами А і Б. Так, тобто ми оцю відстань за рахунок антен можемо збільшувати. Тому рано чи пізно кожен, хто стикається з мештастиком, приходить до цієї думки, що модуль потужніший я купити не можу, або фінансово, або просто фізично вже більше 2 Вт ви не купите. І залишається єдине, що робити, це удосконалювати ваш передаючий або приймаючий тракт та антенну. І тому сьогодні все відео ми присвятимо цій тематиці. Антенам, які вони бувають, як їх побудувати і що це взагалі таке. Кожен, хто хоч раз мав справу з радіо, я маю на увазі звичайне радіо FM, той знає, що якщо вам не вистачає стандартної антени телескопічної, що зазвичай роблять в таких випадках? Да? Тобто, якщо у вас є радіо, воно погано приймає, і ви хочете покращити якість прийому, що роблять в таких випадках? Все дуже просто. Береться шматочок будь-якого дроту, приматується на кінчик антени, і таким чином збільшується її робоча довжина. І людям, ті, хто не дуже розбираються в цій тематиці, може здатися таке, що а що якщо взяти мештастик вузол і якимось чином, наприклад, тут у нас є металева гайка, так? А що якщо взяти і просто примотати сюди шматочок дроту і вивести його, наприклад, кудись в сторону? Да? От просто піти банальним шляхом, таким, яким ми йшли при використанні звичайних FM-приймачів. І одразу давайте домовимося, що цей спосіб, він не працює з пристроями, які не тільки передають або приймають сигнал. Да? Якщо ви знаєте, що в нас мештастик працює в обидва сторони. Він вміє і приймати, і передавати. Тому такий підхід, він шкідливий і він може зіпсувати наш пристрій. Тепер трохи теорії. Да? Чому я так стверджую, чому я вам не раджу так ніколи робити з вашими нодами. Я не буду вам пояснювати всю теорію антен, бо це відео затягнеться на довгі години. Ви цю інформацію можете знайти в вигляді лекцій на Ютубі, її дуже багато. Дуже багато є різних довідників, але все, що вам треба знати, чому звичайний дротик не спрацює, він не спрацює тому, що кожна антена, будь-яка, неважливо від її зовнішнього вигляду, конструкції, матеріалу і таке прочого, вона характеризується таким параметром, як коефіцієнт стоячої хвилі. Або англійською ця абревіатура звучить як SVR. Що це таке? Якщо коротко, да? В нас антена, давайте я знову намалюю антенну ground plane, вже трішечки почнемо, да, їх якось називати, не просто антена. То в кожної антени, окрім самих випромінювачів і пасивних елементів, є ще якийсь кабель, яким ця антена підключена до радіомодуля. Так? І що відбувається в момент передачі, коли в нас енергія хвилі йде від радіомодуля, тобто від джерела
до передаючого пристрою. Так? Тобто відбувається такий ефект, що не вся ця енергія випромінюється в навколишній простір. За рахунок того, що в нас антена не ідеальна, в нас не ідеальний кабель, в нас є певні втрати, в нас є певні конструктивні обмеження, що частина тієї хвилі, яку ми пускаємо в ефір, вона відбивається назад. Тобто в нас є певні фізичні закони, по яким працюють хвилі, так? І от певна частина тієї енергії, от тих 1 Вт, які ми посилаємо в ефір, вона розсіюється на антені, але певна частина відбивається назад в пристрій. І оце співвідношення стоячої хвилі, виникає таке явище, як стояча хвиля. Формули всі це ви можете знайти, я вам не буду їх тут писати, це вам не потрібно знати. Оце співвідношення між стоячою хвилею, між коефіцієнтом стоячої хвилі, оце відбиття, тобто, якщо по-простому сказати, то КСХ, він показує, наскільки ваша антенна ефективна, тобто, скільки з оцих 1 Вт вона може випромінювати в ефір. Коефіцієнт цей КСХ, він лежить в межах від 1 до безкінечності. Тобто одиниця – це ідеальний варіант, коли в нас 1 Вт випромінюється в ефір повністю. Так? Але в реальному житті таких антен не існує, одразу вам кажу. Бо навіть якщо ви побудуєте ідеальну антенну, у вас завжди буде не ідеальний кабель. І з цим ви нічого не зробите. Тому оцей коефіцієнт, 1, хай він там 1,2, 1,3, це вважається нормальним коефіцієнтом. Так, він це ніби показує втрати на самій антені. Все, що до двійки, тобто цей коефіцієнт 1,2, 1,3, тобто до двійки, плюс-мінус, це вважається, що антенна у вас нормальна. Тобто з нею немає ніяких проблем, вона гарно випромінює те, що їй потрібно. Але коли у вас коефіцієнт же більше двійки, виникає такий ефект, що дуже велика частина енергії повертається в ваш радіомодуль. І таким чином його можна або пошкодити, або взагалі спалити. Тобто при КСХ більше двійки антена вже починає шкодити самому радіомодулю, бо вона не випромінює всю енергію, а вона її повертає в ваш радіомодуль, і таким чином її ефективність знижується. І ви можете спитати, добре, а як порахувати оцей КСХ або СВР? Якщо я умовно візьму до стандартної антени, яка в мене є, додам ще шматочок дротику. Як порахувати загальний КСФ цієї системи КСХ? То я вам відповім, що не все так просто. Не існує якоїсь теоретичної формули, яка б дозволяє це обрахувати. Яку вам треба довжину дротика, який треба діаметр, який треба матеріал. Так? Тобто не існує такої формули. Для того, щоб виміряти цей коефіцієнт, вам потрібен спеціальний пристрій. І забігаючи наперед, скажу, що без нього нічого не вийде. Тобто без отакого пристрою, який називається векторний аналізатор, ви не зможете будувати ефективні антени. Тобто ви можете, звісно, взяти будь-яку конструкцію, знайти розрахунки в інтернеті чи такої антени, яка називається хвильовий канал, або оцієї ground plate,
яку ще називають паук, так? Ви можете, звісно, знайти розміри, ви можете знайти креслення, але все рівно ви її не налаштуєте. Ви ніколи не дізнаєтесь, який в неї коефіцієнт стоячої хвилі і, відповідно, як вона працює. Для цього треба мати ось такий векторний аналізатор. Я не буду зупинятися подробно, да, як він працює. Тобто тут можна налаштувати його таким чином, що він тут буде показувати вам оцей коефіцієнт стоячої хвилі. І не просто його показувати, а він буде показувати конкретно для тієї частоти, на якій буде працювати ваша антена. Бо наступний параметр, да, який є для кожної антени, це її резонанс або робоча частота. Як ви знаєте, в нас мештастик працює на 433 МГц. Відповідно, і антени у нас мають бути на 433 МГц. Ось тут написано, бачите, 433. Тобто, да, давайте ще раз, що просто взяти будь-який дріт, просто взяти будь-яке креслення, просто взяти будь-що і зробити антенну не вийде. Якщо ми не говоримо про заводські варіанти. Да? Тобто, якщо взяти оцю готову антенну, тут не треба нічого міряти. Ви її просто підключаєте і працюєте так, як є. Але ви не знаєте, який в неї коефіцієнт стоячої хвилі, ви не знаєте її ефективність, ви не знаєте, де в неї резонанс. Да? Коротенько, давайте, що таке резонанс, щоб не затягувати. Да? Резонанс, тобто це оця частота, на якій КСХ буде мінімальним. Тобто, якщо подивитися на графік, як це виглядає на приборі, тобто у вас буде якийсь отакий графік, так? Тобто по цій шкалі буде частота, наприклад, від 400 до 500 МГц. А по вертикалі у вас буде КСХ або СВР. Так? І от в самій мінімальній точці, тобто він буде рахуватися від одиниці, ну і там до безкінечності, як ми казали, да? Тобто збільшуватися, тут хай буде там 10 умовно, да? То от в самій мінімальній точці, це для нашого графіка отут, це десь буде, ну, по нашій картинці, хай 440 МГц. Оце і буде резонанс антени. Тобто на оцій частоті в неї буде мінімальний КСХ. Тобто саме на цій частоті ця антена буде ідеально працювати. Але, як я вже казав, наприклад, от у нас є двієчка, да, умовна оця межа. Тобто всі частоти, які попадають в цей проміжок, який менше 2, ну, на цьому діапазоні антена також буде плюс-мінус працювати нормально. Але не завжди графік має саме такий вигляд. Да? Він інколи буває отакої форми. Тобто, що в нас антена дуже вузькополосна. Тому майте це на увазі, що КСХ і саме резонанс антени відіграють ключову роль в її ефективності. І оце з теорії антен все, що вам, в принципі, потрібно знати. Тобто, маючи отакий прилад нано ВНА, ви можете побудувати ефективну антенну, ви можете виміряти її резонанс, в разі потреби ви можете вкоротити елементи або якимось чином їх змінити взаємне розташування і досягти максимальної ефективності для антени. І таким чином ви мінімально зменшите ризик пошкодження радіомодуля. Він ніколи у вас там не перегріється, не згорить від того, що ви просто приліпили якусь непідходящу антенну. Тому давайте зафіксуємо цей крок номер 1, що для того, щоб почати будувати ефективні антени для мештастику,
отака штука або подібна їй, да, їх існує багато видів, вам буде обов'язково потрібно. Навіть не думайте щось збирати просто по кресленнях, ви ніколи не доб'єтесь ефективного результату. Навіть якщо ви зробите все до десятих долей міліметру, все рівно ви можете не попасти в резонанс і, відповідно, якогось відчутного ефекту ви не побачите. Бо якщо ви, знову повертаючись до цього графіка, якщо ви побудуєте антенну, в якої резонанс буде на частоті, от візьмемо такий графік, да? На частоті, наприклад, 450 МГц, а на 433 МГц коефіцієнт стоячої хвилі буде, наприклад, 1,9. Замість 1,1 чи хай навіть 1,5. Да? То, відповідно, така антена буде дуже погано працювати. В неї майже половина енергії буде повертатися в модуль. Тобто пів вати буде тиснути назад на радіомодуль і, відповідно, ні про яке покриття, ні про яку якість передачі мова не буде йти. І оцей момент, про який я вам розказую, він саме критичний на передачу. На прийом нема питань. На прийом можна робити будь-яку антенну без отаких приладів, без оцих всіх знань. Да? Як я казав, що берете просто, як звичайним радіо, дротик, і все буде працювати. Але не забувайте, що Мештастік, він передає в фоновому режимі, да, тобто він передає телеметрію. Тобто він постійно надсилає сигнал для того, щоб сусідні ноди могли зрозуміти, що є якась нода поруч, і відобразити її в списку доступних нод. І тому не думайте, що я просто підключу шматочок дротику, щоб подивитися, чи є хтось довкола. Да? Так не вийде. Бо, як я вже казав, що Мештастік, він завжди працює на передачу. Він ніколи не стоїть в режимі тільки прийому. Тому майте це на увазі. І тому я кажу, що якість антени дуже впливає на його параметри. Ну і перш ніж почати взагалі розглядати конкретні конструкції антен, як їх зробити і що вони собою являють, давайте зупинимо ще на такому теоретичному моменті. Умовно, всі антени, які взагалі існують в світі, і їх конструкції можна поділити на дві великі умовні групи. Це антени всеспрямовані і антени направлені. Тобто в чому між ними різниця? Антена всеспрямована, вона випромінює хвилі в усі боки від себе. Так? Тобто вона випромінює сигнал в навколишній простір в усіх напрямках. По осі Х, по осі Y, по осі Z. Тобто вона випромінює сигнал в навколишній простір довкола себе. Направлена антена так не працює. Направлена антена направляє сигнал в вигляді променя світла, так? Який має свою ширину і має свій напрямок відносно тіла антени. Тобто, якщо взяти звичайну телескопічну антенну, вона є всенаправленою. Тобто вона від себе відпромінює в різні боки. Якщо взяти антенну типу хвильовий канал, оцю, яку я вам намалював, так? Ви такі антени 100% бачили. Така антена є направленою. Тобто вона випромінює сигнал вздовж своєї осі, конкретно від широкого елементу до вузького елементу в такому напрямку.
Да? Тобто ця антена є направлена. І давайте швиденько накидаємо, заповнимо цю табличку. Які антени для межтастіку можна використовувати всеспрямовані, і які можна використовувати направлені антени. Направлених антен насправді небагато. Насправді в нас направлена антена – це хвильовий канал. Вже маркер не пише. Ну, я думаю, буде видно. Да? Це хвильовий канал, або вона ще називається Ягіуда. По прізвищу її розробників. Так? Тобто хвильовий канал є направленою антеною. Є, можете ще знайти таку антенну, яка називається Моксон. Це також направлена антена. Вона не випромінює всі в сторони, в неї є чіткий напрямок. Це такі найбільш популярні антени, да? Інші я не розглядаю. І всеспрямовані антени, їх набагато більше. Тобто всеспрямована антенна – це звичайний диполь. Це ground plane, або як її ще називають, павук. Оці антени є всеспрямованими. Тобто вони розповсюджують сигнал в різні сторони довкола себе. І тепер питання. І сюди можна віднести будь-яка штирьову антенну. Тобто це, наприклад, давайте умовимось, напишемо штатна антена. Штатна антена радіомодуля, вона також є всеспрямована. Тобто оцей штирьок, який стирчить зверху нашого модуля, він випромінює сигнал в усі боки. Ви його не можете якимось чином кудись спрямувати. І тепер, відповідно до цього, яку ж антенну обрати для вашого межтастік-вузла? Всеспрямовану чи кудись направлену? І це буде залежати від того, яку ви ставите перед своїм вузлом задачу. Якщо у вас мета зв'язати дві стаціонарні ноди між собою, які знаходяться, скажімо так, на середній відстані, на великій або середній відстані, краще, звісно, використовувати направлені антени. Бо вони мають гарне підсилення і працюють лише в один бік. Тобто у вас сигнал концентрується в певному напрямку, а не розпорошується в усі сторони. От для цього випадку антена направлена буде працювати краще, ніж все направлена. Все спрямована, так? Але якщо ви хочете доєднати свій вузол до загальної мережі з різних нод, тоді є сенс обрати всеспрямовану антенну, яка буде брати повідомлення від однієї ноди і пересилати до іншої ноди. І в такому випадку вже спрямована антенна, вона буде працювати менш ефективно. Бо якщо, наприклад, ми візьмемо ось той самий напрямок, то така антенна, максимум захватить це оцю і оцю ноду. Вона буде випромінювати сигнал в цю сторону. І максимум, що вона захватить, це краєчком, це оцю і оцю ноду. Ті ноди, які позаду неї, вони ніколи не отримають від неї сигнал. Тобто, умовно, скажемо, що якщо ця нода знаходиться поруч, ця нода її зможе почути, але передати сигнал, наприклад, на оцю ноду вона не зможе, бо в неї спрямована антенна, і вона передає сигнал тільки в такому напрямку. І тому все спрямовані антени, вони підходять саме для таких вузлів, які хочуть чути все, що відбувається довкола. І, відповідно, передавати довкола все, що є.
такі антени будуть гарно працювати саме для ретрансляторів. І такі антени гарно ставити десь на відкритій місцевості, щоб вони випромінювали сигнал в усі боки. І ще давайте коротенько, в чому різниця між спрямованими та всенаправленими антенами. Да? Якщо ви хочете створити саме роутер або репітер, так, зі свого мештастік вузла, тоді є сенс використовувати всеспрямовану антенну. Тобто ви обираєте на місцевості якийсь пагорб, так, ну маркер вже не пише. Тобто ви обираєте якийсь пагорб, на який ставите антенну, і вона буде покривати максимум довколишнього простору. Тобто ставити якусь спрямовану антенну немає сенсу. Але якщо у вас задача конкретно зв'язати дві ноди між собою, тоді треба обирати, звісно, що спрямовану антенну. Вам не треба розсіювати сигнал в навколишній простір. Це просто безглуздо. Так, давайте я поміняю маркер і продовжимо по цій темі. В яких випадках ще краще обирати саме спрямовану антенну? Уявімо таку ситуацію, що ви живете в багатоповерховому домі. Так я умовно намалюю. І ви хочете в своїй квартирі, десь на балконі або ближче біля вікна, особливо, якщо це мова йде про панельні будинки, в яких іде арматура залізна, да, яка створює таку клітку, через яку важко проникає сигнал. Ви хочете десь біля вікна поставити свій мештастік вузол і доєднатися до цієї корисної і гарної спільноти. То в цьому випадку вам також підійде саме спрямована антенна, бо вам не потрібно випромінювати сигнал всередину кімнати. Вам треба його стріляти саме назовні. Хай це буде якийсь невеличкий сектор, так? Але ви маєте чітко розуміти, що, наприклад, антенна павук вам в цьому випадку не підійде. Бо вона просто частину свого сигналу буде випромінювати всередину кімнати і умовно скрізь будинок на цю сторону. Да? Сигнал все рівно не пройде. Бо тут ще буде дуже багато всередині стін, різних перешкод, скрізь які цей сигнал не проб'ється просто-напросто. І більшість цього буде вилітати, як промені світла у вікно. І тому ставити павук в такій конфігурації недоцільно. Також дивіться, да, в чому особливість ще антен. Ну, давайте от умовно намалюємо, наприклад, є стіна назовні вашого будинку. Є, наприклад, стіна. Да? І ви впритул до цієї стіни ставите антенну Ground Plane, яка є всенаправлена і яка випромінює сигнал в різні боки. І така антенна почне працювати гірше в такій конфігурації, ніж, наприклад, якби вона стояла трохи далі від стіни. Тобто, уявімо, що є якийсь отут кронштейн. І тут є, наприклад, отакий коротенький кронштейн. То отакі антени не бажано ставити впритул до предметів, які мають слабу сигнальну проникність. Це звичайні панельні 9-поверхівки або 5-поверхівки, в яких отут іде всередині арматура залізна. І вона заважає проходженню сигналу. І дивіться, що відбувається в такій конфігурації. Тобто сигнал відбивається від цієї залізної арматури і повертається назад в антенну. Тобто тут відбувається такий собі
я би назвав це сквозняк, да, що в цьому просторі сигнал починає хаотично бігати і заважати нормально передавати. Тобто відбитий сигнал, він забиває чистий сигнал, який йде в ефір. І тому такі антени все спрямовані. Хоч це буде ground plane, хоч це буде звичайний диполь, який складається з двох половинок. Так? В такій конфігурації біля стіни вони будуть дуже погано працювати. І якщо ви хочете поставити десь за вікном поруч зі стіною антенну, краще або зробити трошки довший кронштейн і винести її подалі від стіни, або використовувати просто спрямовану антенну, наприклад, той самий хвильовий канал, в якого таких проблем нема, тобто ви його кріпите до стіни, і він надсилає вздовж своєї осі радіохвилі, які не йдуть от сюди назад, не йдуть в стіну, вони йдуть в навколишній простір. Це такі нюанси по антенах. Так? Тобто, в залежності від своїх умов, ви обираєте. Давайте ще раз повернемось до таблички. Тобто, ви обираєте, що ви хочете зробити. Або ви хочете поставити десь на даху гарну антенну. Це може бути диполь, ground plane, чи навіть штатка. Або якщо ви хочете зв'язати між собою два віддалених вузла, тоді тут краще буде вам підійде Moxon антена або хвильовий канал. І тепер, коли ми знаємо, скажімо так, всю теорію, давайте спробуємо пройтися по цих антенах. Я вам покажу, як вони виглядають на практиці і що треба для того, щоб їх побудувати. Почнемо з самого простого варіанту. Якщо ви не хочете морочитись з якимись вимірюваннями, розрахунками, все, що вам потрібно, це трішечки модифікувати вашу ноду. Тобто вам потрібно купити отакий роз'єм. Він називається типу фланець. Чому фланець? Бо в нього є отака площадка. І цю площадку можна закріпити на ваш корпус, вибачте, за допомогою 2 або 4 гвинтів. І все, що вам треба, це закріпити такий роз'єм до вашого корпуса мештастик, і тоді ви зможете використовувати в своєму вузлі більш наворочені антени від рацій. Тобто, якщо буде видно, ось є отака широкополосна антена. Вона, бачите, від 400 до 470 МГц, тобто 433 сюди попадає. Оцей роз'єм, він називається SMA мале або SMA тато, бо в нього є всередині отакий штирьок. І, відповідно, більшість антен для рацій мають роз'єм SMA мама або SMA фемале. І вони між собою дуже гарно поєднуються. Тобто ви просто їх скручуєте і таким чином ви в порівнянні зі штатною антеною добиваєтесь кращого покриття. І якщо використовувати щось більш довше, от я не дарма поставив так камеру, тобто можна для рації купити отаку довшу антенну. Наприклад, в мене це китайський Retevis, там щось 777 він називається. Він має такий самий роз'єм, такі самі частоти. І повірте мені, оця антена працює набагато краще, ніж оця штатна, що йде в комплекті з модулем. Бо, по-перше, вона довша і вона більш ефективна. Тобто, це, повірте мені, небо і земля. Коли я беру оцю антенну і ставлю на такий самий вузол,
Тобто оці два вузла вони однакові, вони побудовані на однакових компонентах, в них вся начинка однакова, ну вони виглядають по-різному, бо в них різні корпуси. Тобто, коли я на такий самий радіомодуль ставлю отаку довгу антенну, то вона просто в рази збільшує свій радіус дії. Тобто оця нода буде працювати набагато краще, ніж оця. І оце самий простий спосіб номер 1. Тобто все, що вам треба замовити на Аліекспресі, отакий роз'єм. Треба мати ще шматочок будь-якого антенного кабелю, щоб припаяти цей роз'єм до радіомодуля, там є відповідні контакти. І купити якусь отаку просунуту антенну, якийсь ретевіс, чи є антени Nagoya. Не обов'язково навіть покупати оригінал. Достатньо такої китайської копії, і це буде набагато краще за отаку штатну антенну. І зробити це набагато простіше. Тобто знайти такі невеличкі бовточки, просверлити дві дірочки, вставити роз'єм, припаяти. Тут нічого складного немає. Тобто ця конструкція для новачків я би порадив почати для експерименту саме з таких варіантів. І ви, повірте, одразу почуєте різницю. І побачите, що ваш вузол стане більш ефективний. Наступна антена, з якою можна погратися і яку можна зробити, це звичайний диполь. Давайте я ці антени приберу в сторону вам і покажу вам оце, що в мене лежить. Отакий умовний хрест. Це не зовсім хрест. Але не лякайтесь, одразу кажу, що це антена не для мештастику, я вам її просто показую як приклад. Це я роблю антенну для FM-ресивера, FM-тюнеру. Тому вона така велика. Тобто, що таке диполь? Диполь – це два відрізка дротів. Так, давайте зроблю масштаб менше, отак, з ногами, да, щоб ви розуміли. Тобто, це два відрізка або трубки, або товстих дротів, або тонких дротів. Тобто, неважливо чого. Тобто, це відрізок, два відрізки, які ми з'єднуємо вдовж своєї осі. Тобто, ми їх ставимо ось таким чином, з певним зазором. Оця дерев'яна планка служить кріпленням. Тобто, ми будемо кріпити її ось так. Вона ще не готова. Тобто, одна штука піде в цю сторону. Інше плече антени, називається правильно, піде в цю сторону. Навіщо воно саме в такому вигляді? Да? Чому не можна взяти одну палку? Навіщо ця ще поперечина? Поперечина потрібна для того, щоб ця антенна ефективно працювала, нам треба, щоб кабель мінімум на пів метра відходив перпендикулярно вздовж осі антени. І тоді вона буде працювати ефективно. Звісно, що для мештастику ці розміри будуть набагато менше. Тобто для FM я брав середню точку, це 100 МГц, мештастик нас на 433 МГц, відповідно, ця антенна, як ви розумієте, буде в 4 рази менше. Навіть більше, в 4,3 рази. Тобто це буде десь отакі відрізочки невеличкі. Отакі. Да, оце буде диполь антенна. Вона проста, вона все спрямована, вона доволі ефективна. І щоб ви розуміли, да, як вона буде кріпитися, вона буде працювати от в такому положенні, вертикальному. Тобто вона не буде отак розташована, вона буде розташовуватися саме як я зараз тримаю оцю конструкцію. Тобто одна половинка, одне плече буде дивитися вгору, інше плече буде дивитися вниз. І ось таким чином вона буде розташована в мене десь за вікном. І ця антенна називається
диполь. Тобто дві рівні половинки, які скріплені між собою антенним кабелем. Одна жила підключається на одну половинку, інша жила підключається на іншу. Да, тобто все просто, все нескладно. Знову ж таки, як дізнатись розміри цих елементів? Для цього є спеціальні калькулятори. Тобто ви можете загуглити в інтернеті розрахунок диполя, і все, що вам треба, це просто ввести частоту 433 МГц. Наступна всеспрямована антена, і я б вам її радив саме почати з нею. Да, це мій улюблений варіант. Я вважаю її найкращою і найефективнішою. Це антена Ground Plane, або її ще називають павук за отаку специфічну форму ніжок. Одразу кажу, ви так подивитесь, скажете, боже, що це таке? Чого воно таке криве? Чого воно таке касе, ніби його десь там по ним танком проїхались по цій антенні. Да? Це моя перша антенна. Я не знав, як їх робити, тому я зробив її отак. Тут був спеціальний роз'єм, він відламався, я вже приклеїв клеєм з двох сторон. І тому вона виглядає отак погано, але повірте, працює вона супер ефективно. Ось тут в неї на кінчику є перехідничок, щоб підключати до межтастік ноди. Значить, що являє собою ця антена? Це центральний штир, який ізольований від всіх інших елементів. І оці ноги павука, це називаються противаги. Оце і є той земляний полігон, ground plane, відносно якої працює ця антена. Тобто оця площадка, вона мідна, да? І ноги вони імітують землю. Оцей штир імітує просто телескопічну антенну. І конкретно оця антена, да, я тут ще додатково причепив ферритове кільце. Ви за нього можете почитати, навіщо воно потрібно, що воно дає. І оця антена, вона працює дуже ефективно. І що мені ще в ній подобається, да, от саме головне, про що не кажуть інші блогери. Їй дуже зручно користуватися. Вона легка, вона невеликих розмірів, вона ось, як моя долоня, да, тобто вона дуже компактна. І, наприклад, якщо у вас є підвіконня, то ви просто отак її ставите на підвіконня і все. Бо, наприклад, той самий диполь просто поставити на вікно не вийде. Його треба кріпити якось до скла вертикально. Да? Тобто треба, щоб не було перекосів, да? Його не можна ставити по діагоналі. То оцією антеною ви взагалі не паритесь. Ви отак її поставили. Навіть посеред комнати на підлогу. Отак ви ставите і вона одразу працює. І оцей варіант для межтастіку я вважаю саме найкращою антеною. Не дивлячись на те, що вона все спрямована, інколи вона може поганенько працювати якщо ви поставите її біля стіни, поруч впритул. Да, але якщо ми розглядаємо варіант багатоповерхівки, на підвіконня оце ідеальний варіант. Також ви можете що зробити? Ви можете взяти звичайну нитку або якийсь шматок, там шнурок чи щось таке, да? Примотати сюди або примотати сюди. Да? Тобто будь-який електричний матеріал, діелектричний матеріал, він не впливає на цю антенну. І ви можете його просто підвісити десь за вікно. Якщо у вас є якась для білизни чи ще для чогось якась виносна консоль, можете просто ниткою підвісити цього павука ось так за верхівку, або взяти отут, або просто в мене він висить на шнурку за склом. Тобто, дуже зручно, проста, невелика конструкція, і вона доволі ефективна. А знову ж таки, стосовно того, як він побудований в мене. Оце не найкраща конструкція, можна зробити простіше.
можна взяти оці ноги і зробити суцільним шматком. Тобто не треба різати 4 окремих частини, можна зробити це з 2 частин. Якщо я знайду фотку, я її прикріплю, буде десь отут в кутку. Це вже, скажімо так, мій пробний варіант. Інші свої гарні антени я пороздавав. Вони більш ровні, більш, скажімо так, естетично привабливі, але навіть отаке одоробло, воно працює дуже гарно. І має гарне підсилення, і нода з такою антеною стає дуже-дуже ефективною. І отакий довгий кабель дозволяє мені ноду розміщувати всередині кімнати, а саму антенну кидати на підвіконня, і воно дуже класно працює. Так, це були спрямовані антени, точніше, все направлені антени. І тепер я вам покажу єдиний варіант, який мені подобається. Це антена Ягіуда або хвильовий канал. Вона може бути на 3, на 4, на 5, на 6 і на скільки завгодно елементів. З чого вона складається? Так, давайте приберемо зайве з кадру. З чого складається ця антена? Вона складається з відомого вже нам диполя. Тобто оці два елементи – це звичайний диполь на 433 МГц. Вона складається з директора і вона складається з рефлектора. Отак 3 ці елементи називаються. Що таке рефлектор? Рефлектор – це відбивач. Тобто, умовно уявіть собі, що це така як лінза, яка спрямовує потік радіохвиль вздовж антени в ту сторону. Тобто, хвиля розповсюджується від довшого елемента отуди наверх. Диполь – це активний елемент, він відпромінює сигнал, який відбивається від рефлектора. І директор спрямовує цей сигнал саме в ту сторону, вверх. І виходить отака антена, давайте покажу ближче, яку ми розміщуємо отак вертикально, тобто вона працює не в такому положенні, вона працює в такому положенні, як і звичайний диполь. Але на відміну від диполя, хвилі розповсюджуються не в усі сторони, а вони йдуть отак по прямій, туди, куди зараз дивиться моя оця чорна антена. Тобто вони йдуть вперед. І таким чином сигнал в нас не розпорошується, він чітко спрямований. Матеріали ви бачите, які, з чого воно побудовано. Тобто це звичайний суцільний дріт товщиною, скільки там він, 2,5 чи 3 мм. Тобто це дуже компактна, дуже легка антена. Тобто, зібрати її можна, я вважаю, зі сміття. Тобто знайти будь-які дротики, якимось певним чином закріпити їх на палці і отримаєте таку антенну. Знову ж таки, на краю ось така конструкція. Це звичайний радіокабель. Якщо не помиляюсь, RG174. Так, десь тут має, ось написано. RG174. Обіцяють 50 Ом, але на ньому написано 75, не знаю чому так. Я його покупав як 50-омний. Неважливо. Тобто, отака проста конструкція, яку можна відтворити в домашніх умовах. Як я вже казав, антена ця може складатися з різної кількості елементів. Від чого це залежить? Навіщо в нас є декілька варіантів цієї антени? Трьохелементна антена, вона має невелике підсилення сигналу, але широкий промінь. Тобто вона має конус дуже широкий. Тобто вона випромінює, хоч вона і є направлена, але в неї напрямок він такий дуже широкий. Якщо уявити це як промінь світла від ліхтарика, то це дуже широкий промінь.
Якщо сюди додавати більше елементів, підсилення антени збільшиться, тобто вона може бити на більшу відстань, але зменшується і ширина променю. І я побудував ще одну подібну антенну, яка називається також хвильовий канал або Ягіуда. Ось вона навіть вся в кадр не влазить. Зараз спробую показати. Вона ось така довга. І вона складається з 1, 2, 3, 4, 5 з 5 елементів. І ці елементи вже мають трошки іншу конструкцію, тобто це отакі товсті трубки. Але принцип такий самий. Ось це в нас диполь. Тут, якщо відкрутити кришечку, ця трубка, вона розрізана отут навпіл, вставлена з певним зазором, підпаяний до неї кабель. Тобто така сама історія, як і з попередньою антеною, але ця антена має більше підсилення, вона більш далекобійна. І, скажімо так, вона слугує саме для того, якщо ви хочете зв'язати по-справжньому дві віддалені ноди. Якщо у вас є, наприклад, десь за містом дача, а стаціонарна ваша нода знаходиться там на 5-му поверсі квартири, то за допомогою такої антени ви можете зв'язати між собою дві ваші ноди. Отака вже антена, вона дійсно є таким далекобійним варіантом, але вона і складніше в виготовленні, і вона має більше габарити. Тобто вже на підвіконня її так просто не покладеш. Тобто тут вже треба щось думати з кріпленням. Але також ця антена працює досить ефективно. І ось, до речі, як виглядає той роз'єм, який я вам пропонував для того, щоб кріпити штатні антени для рації. Тобто отак він виглядає. Це я його застосував як такий тимчасовий варіант. Я хочу сюди зробити нормальний штекер. Але і з таким конектором ця антена працює досить непогано. Тому, як бачите, що для Мештастік є дуже багато варіантів, як можна поліпшити його. Я вам не показую Moxon антенну. Я її збирав, але відверто вона мені не сподобалася. Тому те, що я вам зараз показав, це такий базовий, як то кажуть, варіант, який ви можете дуже легко відтворити в себе. Нічого тут складного, нічого космічного нема. Єдине, що може бути на вашому шляху перепоною, це оцей пристрій, який коштує десь приблизно $40. Це, скажімо так, недешева іграшка. Але якщо ви хочете в цій сфері розвиватись, якщо ви хочете будувати антени не тільки для Мештастіку, а для радіостанцій, для портативних рацій, для стаціонарних радіостанцій, то така штука буде вам в нагоді. Вона насправді багато чого вміє. Вона може міряти різні там ємності. Коротше, це ви все можете почитати, я не буду розказувати. Є окремі відео саме конкретно по цьому приладу, там на декілька годин, де люди показують весь функціонал, як ним користуватись, як його налаштувати, відкалібрувати і все таке інше. Тобто, знову ж таки, давайте коротенько підсумуємо. Хай це буде такий невеличкий підсумок. Значить, все, що вам треба, це обрати ваш шлях. Або ви йдете складним, але більш ефективним шляхом, купуєте собі ось такий прилад і будуєте різного типу антени. Або ви йдете більш простішим шляхом. Ви берете, трошки переробляєте вашу ноду під зовнішній роз'єм антени і купуєте різні варіанти китайських або фірмових антен на 433 МГц. Я
пройшов і той шлях, і весь свій досвід я коротенько підсумував в цьому відео. І що оберете з цього ви, вже вирішувати, як то кажуть, тільки вам. Дякую, що дивилися. Якщо є питання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Можливо, десь я щось неправильно сказав. Також я завжди за те, щоб дістатися істини, і буду дуже радий почути ваші зауваження в коментарях. Тому не соромтеся, пишіть і побачимось вже в нових відосах.